Салют, мої друзі! Ви на каналі Мирослав Солонар. І цей момент настав. З нами пані Люба Кобилянська. І я, і мої кози. Вітаю вас, пані. Я, і мої кози, і я, і мамині тваринки. Два канали. Я, і мамині тваринки обов'язково. Як же ж я про них взагалі міг забути? Пані Люба, я вас страшенно радий бачити, як завжди. Давно ми з вами вже не бачилися. Скільки вже минуло? 3 місяці з моменту нашої останньої бесіди. 3 місяці вже минуло. Наше попереднє інтерв'ю подивилося, якщо я не помиляюся, вже майже 100 тисяч. Насправді вийшло дуже сильно зворушливим, чимливим. І я бачу, що багато українців продовжують зараз залишати під ним свої коментарі. І я хочу це саме зараз процитувати, пані Люба. Вони пишуть, зазвичай всі коментарі починаються так, що «Любочко, ти не плач, не сумуй, ми завжди вас бачимо на позитиві. Тримайтеся». Скажіть, будь ласка, пані Люба, як вам така увага від усіх українців? Від усіх, хто вас дивиться, хто вас любить? Я сам перед всім дякую. Це дуже велика підтримка. Я стараюся весь час бути на позитиві. Щоб, як сказати, підтримати всіх остальних. Часом дається, часом не дається, то таке діло. Але ж стараємося, як сказати, не унивати. Бути весь час усміхненою. Хоч там люди є різні, пишуть, то вона там плакала, а тут сміється на відео, а її що, якби то там її чоловік був, одна мені написала. Якби твій чоловік був там, де всі хлопці, то ти б так би зуби не шкірила. Я їй написала, якщо хочеш, то я з чоловіком поговорю, щоб твого чоловіка взяли туди, де мій. Прямо в його бригаду. І кажу, без проблем, тоді побачить твій, де мій. І тоді подивимося, як ти будеш реагувати. А кажу, написати, як коли твого там нікого нема на передовій, тому вона що хоче написати. Чи навіть і в тилу, де б то не було. Те, що воно є. Багато є різних всяких писульок, але в основному я своїм підписникам, своїм людям дякую за те, що вони у мене є. Я їм дякую всім за підтримку, за те, що вони, як сказати, і порадять, і поможуть, як треба, і підкажуть. Я їм дуже всім дякую, що вони в мене всі є. Щось після цього, знаєте, важко і додати. Кажуть, що наші захисники і захисниці там, щоб люди в тилу усміхалися. Так і стараємося підбадьорувати, стараємося відео знімати, щоб воно було на позитиві, щоб, розумієте, якщо ви зараз сидіти плакати, то людина довго не витримає. Може кришу знести, як я кажу. Треба і колись веселитися. Часом є, що веселися і, як сказати, навіть не знаю, як сказати, а на душі коти шкребуть. Бо так воно є. Я не вмію там дуже файно розказувати, я говорю просто так, як воно є. Та всі ми прості люди, пані Люба. Знаєте, це треба ставити на місце тих, що це пишуть, там всяку єресь. Їхнє діло, розумієте, колись моя тьотя казала, є люди, є людиська. Це, напевно, є воно таки правда, бо я весь час не розуміла, думаю, як так, як люди і людиська, що вона таке говорить, як таке може бути, всі ж люди одинакові. Оказується, ні. Все одно, добрих людей більше, і добро весь час зло переможе. Пані Люба, як минули ці 3 місяці літа? Яким для вас було це літо? Тяжке. Тяжке, бо роботи багато, робити треба багато, і стараюся більше робити, щоб менше думати, щоб менше переживати. Як більше робиш, ввечері прийшла до хати, часом вже навіть вечора, ти не хочеш, впала на ту постіль, помилася, впала на постіль і думаєш, де той день подівся, чи він був, чи він не був. Лягла спати, врано встаєш і думаєш, чи я спала, чи я не спала, чи як воно було, чи то мені так приснилося, що я лягала, чи то не лягала я спати, навіть і не знаєш. Так що По-всякому є, але, як сказати, було б, звісно, краще, якби був мир, був спокій, і чоловік був би вдома, легше було б зі всією роботою. Ну, так, трошки тягше, ну, але надіємося і будемо, і надіємося, і знаємо, що воно так буде, що в скорому часі буде, Бог дасть, мир, спокій, затишок. І все буде хорошо. Ми ж сильні, ми українці, ми сильні, ми любого ворога здолаємо. Ну, останні новини це лише підтверджують. Так, звісно. Розкажіть, як ваш чоловік зараз? В якому він настрої? Що він розповідав? Чи, можливо, було таке, що приїжджав на кілька днів додому? Так, да, приїжджав, от був буквально того тижня, на 3 дні його пустили. Ось вже досить давно його не було вдома. От, то приїжджав. Ну, я так сказала, як є, він мені нічого не хоче розказати. Взагалі нічого. Не хоче нічого. У нас все добре, ми скоро переможемо, все буде хорошо. От. Не хочу розказати, щоб я не переживала. Ось так. Хоча він добре знає, що і так переживає. Ну нічого, все буде добре. Пані Люба, я вас тоді не запитував, а зараз хочу запитати, так як же ж звуть вашого чоловіка? Ми можемо цю таку невеличку таємницю привідкрити? Ігор зветься. Хай, знаєте, Ігор повертається живим, здоровим додому, неушкодженим, на такому ж піднесеному настрої, як зараз. Дав би Бог, щоб то скоріше було. Ось, і щоб не тільки мій, але щоб всі верталися живі, здорові. І скоріше настав мир. А ви можете сказати хоча б, ну, не називати конкретно населений пункт, а хоча б яка це частина України? Це схід чи південь? Де він саме служить? Не скажу. Не можете? Ні, не можу я того сказати. Я знаю де, але я сказати не можу. Але це безпосередньо нуль, як кажуть військові. Фух. Ну, я сподіваюся, що він це інтерв'ю подивиться, і, пане Ігоре, я просто хочу вам особисто сказати, що ваша сім'я, ваша дружина вас дуже сильно любить, кохає, чекає додому. Це важливо. Це, знаєте, я це хотів це саме зараз озвучити. Знаєте, от таке в мене от виникло запитання буквально щойно. От ви йому зараз не кажете, ну, от, знаєте, так, жартома, ну ти давай же там пошвидше додому повертайся, ну, господарка чекає там вдома, там, я не знаю, що там зараз, період кукурудзи, напевно. Кожного дня про це кажете. Кожен раз кажу, от ще довго та війна буде, вона вже мені так надоїла за ті роки, вже щитати 7 років буде скоро. Вона вже мені так надоїла, коли вже той мир буде? Він каже, потерпи ще трошки і скоро все буде добре, і ще трошки. Ну, а я вже чекаю, коли те ще трошки буде. Ну, думаю, вже скоро, дай Бог. Все буде хорошо. Ми, от знаєте, тут говорили про літо, а от, до речі, ви кавунів цього літа не їли? Чи чекаєте, певно, на херсонські? Ще, ну, якби, ще період дозволяє. Один раз я купила кавуна, ми були в Тернополі на базарі, і я купила кавуна. Досить добрий кавун, але більше я не купляла кавунів, бо, як сказати, наші кавуни самі лучші. Ну, немає на увазі мої домашні, я вдома не сію кавунів, ні. Українські, херсонські, наші самі лучші. Ну, чекаємо, чекаємо. Я думаю, що от найближчим часом дасть Бог і все буде. Бо, до речі, зараз кавуни от дуже сильно, от, знаєте, от дуже дорогі насправді. Тут в Києві по 39, по 42 гривні за кілограм. Я була, то був 35 гривнів за кілограм. Ось, то я купила кавуна, то я заплатила 380 гривень. Так, купила кавуна. Такого, 380 гривень заплатила за кавуна, ну да, смачний був, бо я казала, тільки буде не смачний, принесу назад, хоч, як ти казав, смішно, я б зі села б везла б назад Тернопіль кавуна. А він сказав, що, ну, гарантію даю, смачний буде, побачиш. Кажу, ну добре, ну правда, смачний був кавун, досить смачний, ось, ну більше я не купляла, от була вчора в Почаєві на базарі, були кавуни, дині були. Ну, я навіть не спитала, по чому вони. Ну, така диня ще дорожча за кавун. Ну тоді, як я брала кавуна, кавун був 35 гривень, а диня 100 гривень. Аналогічно в Києві. Так що, така та ціна, як ти казав, дуже лякає. Лучше, я казала, лучше то винограду купити, що він дешевше, чи навіть того, як сказати, банана, то воно багато більше вийде і, ну, не так дорого виходить. Це, знаєте, пані Люба, мені от буквально щойно прийшла така в голову думка, а уявіть собі, з якою ми радістю будемо їсти херсонські кавуни, херсонські дині. От, ну, це ж просто буде, ну, неймовірно. Розумієте, за слово херсонське можна і дорожче заплатити, аби ви його вже привезли. Бо це він дорогою ціною дався той кавун, щоб їх сюди привезли. За них можна і дорожче, вони наші, за них можна і дорожче заплатити. Але головне, щоб наші захисники здорові були. Повертаючись на саме початок нашої розмови, під час нашого попереднього інтерв'ю були, пані Люба, якщо ви звернули увагу, і коментарі таких людей, ботів, я не знаю, як це назвати, осіб, істот, ну, ви розумієте, про що я, які, мовляв, там залишали коментарі з приводу того, що, а де ви були, пані Люба, ваш чоловік, коли 8 років бомбили нібито Донбас, да? Хоча хто бомбив, ми і так це прекрасно знаємо. Росія, яка почала там загарбницьку війну. От як ви взагалі реагуєте на свого роду такі коментарі? Розумієте, якби моя воля, оці, що хочуть руський мір, я б такого зібрала б всіх мішок і за кордон туди висипала. Їдьте туди, ви хочете Росії, ви хочете руського міра. В Росії. До побачення. Туди в ті бараки, туди в ті дзюри, де вони живуть, і там живіть, як ви так хочете. Що ви хочете руського міру, якщо ви живете в Україні. Якщо в Україні, то живіть в Україні, а хочете Росії. Вперед вас ніхто ж тут не тримає. І знаєте, от якщо навіть під цим відео щось буде свого роду такі писати, от я особисто від себе скажу, ідіть у сраку. Ідіть у сраку. Все. Просто заблокувати і навіть не звертати уваги на дураків, бо ця людина, вона як недалекоглядна, вона бачить в себе під носом мало що, не то, щоб вона далі бачила. Вона навіть, от вона хоче в Росії, це моя думка, я так думаю. Вона хоче, наприклад, в Росії. Но вона навіть не поінтересувалася, як там люди в тих селах дальніх живуть. Вона навіть в інтернеті не вела, не подивилася, яка там нищета і який там... Не хочу казати. Ну, одним словом, п'ята точка. Давайте ми це так акуратно скажемо. Як вам взагалі вдається себе опановувати, брати себе в руки після от такого прочитаного? Це ж треба, пані Люба, мати нерви дуже сильні. Ні, дуже легко себе опанувати, бо як сказати, в мене, моїх добрих людей, моїх добрих підписників, прекрасних підписників, є багато більше, як тих, як ти казав, частини людей, чи як, чи тварин, чи як їх назвати. Я навіть не знаю, як їх назвати. Чи ботами їх назвемо лучше, хай буде так. Ось. Моя частина людей добрих багато більше. І то не тільки моя, ну взагалі я маю на увазі людей добрих багато більше, як паршивих. І якщо мені там гадость написали, ось, то я почитаю ті коментарі, що мене люди захищають, що пишуть, і зразу настрій догори. Ось, так що... З підтримкою такою багато легше це все пережити. Я, от знаєте, провів власне дослідження, я вам скажу, що так от на око сказати, то у вас, пані Люба, здається, 98 чи 99 – це от саме, знаєте, от справжні люди, справжні українці, от буквально там 1-2%. Тобто у вас ще дуже хороший показник, а то, знаєте, я бачу по аудиторії інших блогерів, ну це якийсь капець просто. Розумієте, я просто оці, що пишуть гадості, що починають моїх підписників обзивати, там, називати, що ви такі-сякі, я їх просто-напросто блокую, бо вони цього не заслуговують, щоб ті коментарі мої підписники читали. Вони цього не заслуговують, ту гадость читати, що вони пишуть. Людина нормальна, подивиться відео, якщо їй не сподобалось, щось відео не сподобалось, вона забралась і пішла. Що вона має там якусь гадость писати? Я, наприклад, така особа. От я дивлюся, зайшла на якийсь канал. Я дивлюся відео, щось я там гляджу, якусь інформацію. Чую, що там якусь дурню розказують, чи там ще щось не то, що воно, ну, взагалі не клеїться на бабський розум, як то кажуть. Вийшла і пішла. Ну, я ще ніколи ні одній людині не написала поганого коментаря. Ну, людина бачить своє бачення, розказує відео своє бачення. Тобі подобається, дивися, не подобається, прапор у руки, вперед. Зараз в інтернеті стільки можна знайти відео різних на ту тему, що це, як сказати, уму недосягаємо. Як ти казав, стільки знайти, можна всього. Угу. Ну, в мене є таких пару чоловік, особливо в Фейсбуці. Ось, от я те відео поширю, що ми знімаємо, що ми є. Я поширю в Фейсбуці, а особливо, якщо пошири Україна Ньюс, моє те відео ще раз перепошири. Якщо будете мати бажання, знайдіть в Фейсбуці, ви бачили, Україна Ньюс, є така група, там поширюють весь час мої відео, там не тільки мої, там багато людей поширюють відео, вони от. І там в тій групі є таких пару жінок, якщо то можна назвати жінку, і ще щось два чоловіки між ними записаних, якщо то чоловіки в лапках можна їх назвати теж, то вони там яку хоч дурню напишуть, що хочеш. Так вони вам заздрять просто, вони хочуть бути вами, пані Любо. Все то дуже просто. Я їх мисли не блокую. Я б їх вже давно могла заблокувати. Реклама. Я їх мисли не блокую. Я думаю, давайте, що ви ще напишете? Ну, давайте, ну, котрий з вас сильніший. Я своїх вже підписників просила, вони зараз з ними не сваряться, бо вони на цьому, мабуть, гроші заробляють, бо вони пишуть гадость. Люди починають за мене захищатися, вони починають всіх обзивати, люди починають відписувати, і виходить дуже багато коментарів їм. І вони, мабуть, на цьому заробляють. Ну, тепер я ж своїх підписників просила раз, другий, третій раз на стрімах, відео, що не звертайте на це уваги, не пишіть нічого їм. Їм вже не інтересно робиться, ніхто з ними не свариться, ніхто з ними не з'їдається. Вже починають писати. А що ви їй пишете питання, вона все одно на них відповіді не дає, вона тих поширень не читає. Uh-huh. Як я можу поширення всіх почитати коментарі, якщо людина написала коментар? Я казала і кажу, і далі кажу. Якщо ви хочете задати питання мені, щоб я вам відповіла, зайдіть до мене в YouTube під сторінку, ну, під відео, під любе. Яке хоч питання напиши, я на нього відповім. Ну, свій коментар напиши. Не підчиємість, а свій коментар напиши. Я його побачу 100%. Якщо там нема матів, Ютуб його не прибере. Бо тільки там щось є погане написане, Ютуб прибирає. Зараз чисті коментарі капітальні. Дуже чисті. Перший так не чистив. Зараз чистий капець, як чистий. Це теж є великий плюс. Чи то трошки змінилася програма, чи що, ну зараз такого, щось тільки маленьше, щось вульгарне, зразу Ютуб прибирає. Це так. І кажу, напишіть. Ну, от, уявляєте, є в мене в Фейсбуці відео поширене, там може бути і 300 поширень, і 400 поширень, є, що менше поширень, є 100, є 50, там, ну, по-різному є поширень. Як я можу під кожне поширення зайти, якщо я навіть є так, що людина поширила, я навіть неї в друзях нема мене. Як я можу побачити те поширення, як я можу відповісти на коментар? Ось. Але ж, ну, люди далекі від того, вона знає, як зайти і плюнути. Але вона не розраховує, що як всі плюнуть на ню, то чи вона встане і витрить? Ой, пані Любо, ви, звісно, да, дали своїм критиканам трішки просратися, даруйте за словом. Я просто правду говорю, а ти така права. Я що подумала, те сказала, я обіжатися ніколи не вмію. Як посварилася, обернулася, я далі говорю. Я не буду, я не можу, щоб я там, ой, можемо місяць не балакати одні з другим, чи там більше. Я би вмерла за той час. Та я б поражу би обізвала, як ти казав, я б де так би, я б за день би не витримала, щоб не обізватися. Ну, не в мене є я така. Я те, що подумала, я сказала. А якщо я навіть і промовчала, то я все одно за півгодини, за годину обійшла, обкрутилася, і все одно я її сказала. Ну, коротше, знаєте, забагато уваги їм, знаєте, вони того не варті. А спитати хочу таке. От, пані Люба, що ви думаєте, що в голові, наприклад, жінки, в якої прекрасний дім, має господарство, порається на городі, так? Ну, але ця жінка, вона живе в Ростовській області, і вона відправила свого чоловіка на війну вбивати українців. От, що ви думаєте, що в голові цієї жінки? От, що тут? Тут щось є, чи тут нічого немає? навірно, нічого. Нічого немає, так? Навірно, нічого, бо якби вона трошки соображала би, вона би чоловіка туди не пустила би, вплоть до того, щоб сказала, піди здайся. Вона в тій державі живе, і вона від неї гроші получає. Ну, бо ж так воно є. Ну, як ти казав, хай навіть і там вона в Ростові, хай він сюди прийшов вбивати. Ну, а якщо завтра прийдемо до неї вбивати? Що вона тоді скаже? Ні за що. Ні за що, бо якби то було хоч за щось. Ну, ми ж до них не прийшли, ми на них не нападали, ми їх не зачіпали. Прийшли до нас, хочуть нам права качати, як самі живуть в страшній нищеті. Від чого нас захищати, від чого нас обороняти, якщо ми живемо заможніше від вас? Ну скажіть, ну, це є логіка, нема логіки, вона нікуди не клеїться. Угу. Ну як можна, хай вона навіть там в Росії, хай вона десь далеко на якихось там лісах тайгах туди, десь там вони живуть, хай навіть і там, світа не бачать ніколи. Розумієте, ну, чого ти йдеш? Ось бати, хто тобі, ну, що, тебе хтось, ну, от, наприклад, прийшли до мене, сусідка прийшла мене бити. За що, якщо я тебе не зачіпала? Чого ти до мене прилізла? Якщо ти прилізла на моє і б'єш, то я й тобі здам в морду теж здачу. Ну, це є логічно. Угу. А вони спускаються, вони прийшли нас визволяти. Від чого ти мене прийшла визволяти, якщо я... Ви знаєте, ви дуже розумні слова говорите. Дуже, от, прямо, знаєте, от, в серце одразу. Але чи почують нас, чи зрозуміють? Скоріш за все, ні, бо, ну... Люди, вони настільки зомбовані, вони нічого не чують. Вони навіть, як, не раз услухаєш там ті переписки, от, що дзвонять в Фейсбуці, там, чи в Ютубі є. Він їй розказує, що нас добивають тут, щоб зробивши, щоб я вернувся, щоб мені вернутися додому. А вона каже... Ну, і що, типу, привозили щось з України, а ти нічого з пустими руками приїдеш? Вона не думає, що чоловіка можуть забити, чи там батька дітей. Її це десь. Вона хоче наживи. От всього-навсього. Нищета. Виходить, я не знаю. Ну, це моя думка, я не знаю. Може, я помиляюся, то хай вибачуть мене, якщо я помиляюся, щось не так сказала. Ну, я так кажу, як є, ну... Ну, це нерозумно. Це моя думка. Я звернув увагу на те, що ви почали більше вже знімати відео про те, як готуєте їжу, аніж своїх кіз. Розкажіть, як кози? У мене кози тихо-тихо, стоп. Давайте. У мене два канали. У мене на другому каналі кози. Я і мамині тваринки. Ага, тобто ви вирішили вже розбити, так? Я вже давно, вже рік буде, як я розбила два канали, зробила, бо на цьому в мене тільки йде зараз суто готовка. Да, писали мені, перезви канал, бо в тебе зараз готовка, а ти про кози. Ну, в мене там досить, читати цілий рік відео про кози йшло. І там дуже багато інформації є такої, що її корисно подивитися, якщо людина хоче, то вона і знайде ту інформацію там про кози. І там мене є. Я через цей канал не перезиваю. І я його перезивати не збираюся. Він так і буде, я і кози. У мене. Я і мої кози. І не інакше, ніяк. Ось. А другий канал я назвала «Я і мамині тваринки». Там в мене кози, там в мене город, там в мене садок, там в мене все на тому каналі. Ну, з козами все нормально, як я зрозумів. Так, да, звісно. Куди без моїх кіз? Та я як без них? Оце ви, до речі, дуже правильно, що ви це пояснили, знаєте, що, можливо, хтось з глядачів не знає раптом. А так тепер зараз почув і все знає. Там кози, там готовка. Багато людей питають, тут заходять нові. Що ти назвала? Я і мої кози, а в тебе тільки про готовку. Все. Ну так отож, ну, тому я запитую. Є другий канал, заходьте на другий канал. Я і мамині тваринки, там більше про кози, все, про город. Ось, і завела два канали, вже й на тому другому каналі скоро буде, я думаю, 10 тисяч, Бог дасть. Коротше кажучи, ви розкладаєте яйця по різні корзини, я знаю. Ну, звісно. А як же ж без сортіровки? Не положите ж ви гусячі яйця до курачих? Пані Люба, крайнє запитання. А ми, безперечно, всі віримо про те, що ця війна з Російською Федерацією закінчиться. нашою перемогою. Ми всі в це віримо, і останні новини з фронту про це говорять. До речі, як вони вам? От як вам оце просування? Ну, красота. От, питання таке, чи ви не думали, що ви перш за все зробите, коли завершиться війна нашою перемогою, і чоловік, ваш Ігор, повернеться додому? Не буду казати, щоб не сполохати мої думки. А тоді покажемо. Як Бог дасть, доживемо до перемоги, а це буде скоро, я надіюся. Тоді я покажу, який буде результат. Ну, це щось буде грандіозне, класне і таке, що всі скажуть «Ого!». Ого? А як же ж без того? Пані Люба, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Всі глядачі, які нас сьогодні дивилися, я закликаю підписуватися на українські YouTube-канали «Я і мої кози», «Я і мамині тваринки», «Життя в Польщі». Ну, я буду дуже вдячний. Всім добра, тільки всього найкращого, пані Любо, вам також, щоб все було нормально, щоб була перемога, був мир, чоловіку вітання величезні передавайте, хай тримається, ми віримо в Збройні Сили України, все буде добре. Ми сильні, ми переможемо, наші захисники і захисниці самі найкращі, самі найлучші, за що я велике-велике дякую. Головне, щоб вони нам були живі, здорові, всього самого найлучшого їм. Дай Бог, щоб скоріше до зими війна кінчилася, щоб вони зимою могли бути в своїх хатах, в своїх домах, щоб бути своїми сім'ями. Дай Бог.